Доброго дня. Сьогодні хотіла б поділитися тим, як ми намагаємося з допомогою міжнародних та нових рекомендацій розповсюдити діяльність наукового досвіду наших співробітників. Але починаємо трохи з основ, нагадаємо, якщо хтось не знає, що саме ці моменти в 2005 році опублікував базу Дисциплінарного 2.0 щодо імплементації. Та всі принципи на 2.0 вже використовуються сенсорами, тобто підкасти, RSS-стрічки, соціальні медіа, блоги, маркетинг та інші. Згідно Європейської комісії з питань розвитку, саме так виглядає концепція 2.0, тобто є досвід ДПО, і яке комунікує закритою мовою, якою відносяться і Citizen Science, і OpenCore, і OpenData, OpenAccess, тобто все те, що необхідно сучасним науковцям. Хто може використовувати, хто має використовувати мову 2.0? Університети та заклади вищої освіти, дослідницькі організації, наукові бібліотеки і наукові видання, видавництва для того, щоб популяризувати мову, робити мову відкритою, але виключено записом, подати інтелектуальної власності, яка потім зберігається у архівах протягом 2006 років. Щодо того, які саме системи пропонує саме ця Європейська комісія з питань розвитку, це основні з них, але вони, напевно, не всі ті, які можуть бути пропоновані науковцям. Фікше всім домом цифрової онлайн-репозиторії, який містить понад 2 мільйони записів, Академія ЕДУ, два портали Research Guide, Менцелєї, кооперативне менеджмент, та, звісно, яка Альтметрика, яка протягом останніх 5 років стала таким лідером з альтернативним рахунком документів, наукових комунікацій, та Impact Story, який може активно використовуватися дослідниками та розробниками при програмному забезпеченні. З 2016 року Одеська національна академія культурної технології у плотно співпрацює з Альтметрикою. Завдяки тому, що була в нас сертифікація, була можливість пройти онлайн-навчання та після екзамену, яке було перед представниками Дметрика, перед керівництвом, я не буду зараз ставити посла Дметрика в Україні та в нашому закладі безпосередньо. Що Дметрика враховує і чому саме її корисно використовувати? До традиційних бібліометричних показників, серед яких Journal Fact Factor, Google Science, рахунок цитат, аж індекс та кількості публікацій, вони відносять сучасні заходи, які рекомендуються згадування наукових публікаціях, наукових доробків по всьому світу. Згадування у ЗМІ, згадування у соціальних медіа, у Вікіпедія, у реферативних менеджерах. Що це не дає? Якщо публікація це не виключно друковий екземпляр, який потім зберігається у бібліотеці, а електронний архів, який розміщені на порталах, наприклад, за допомогою Open Journal Systems System, чи DSpace, які використовуються для бібліотеки. Це дозволяє фіксувати всі можливі варіанти архівів, можливі варіанти згадувань, а за допомогою діалогів на меліф та паб-меліф, фіксування альтметрикою дозволяє рахувати кожен цей знаковця, кожен сім секунд по всьому світу, по всім системам. Що саме враховує метрика? Метрика враховує нові війни, ручний рахунок йде при перевищенні топових коридорних меж, дослідження дексів і всесвітні покриття. Якщо науковець намагається самостійно публікувати своє дослідження, його прийняти як сертифікат, і потім йому забороняється протягом певного часу, там йде глибина років від 1 до 5 років, що його рахунок його діяльності не буде враховуватися. Соціальні медіа. У всьому світі вже давно наукові доробки наукових публікацій відбуваються в Твіттері. Наприклад, якщо хтось публікувався у WebOffice чи Scopus, вони кидають у Твіттер запис щодо хто хоче може ознайомитися. По-перше, це дозволяє одразу підвищити цікавість. Це дослідження, напевно, не буде популяризувати, це дозволить саме таким чином проходити якість, підвищувати якість науковця. Звісно, Facebook, Google Plus та інші системи. Постпублікація Pablo – це активна система, яка використовується для рецензування робіт, інфоративні менеджери Менцелєї, Новий Солтери та інші. Але Альтметрика не враховує себе, тобто саме спілкування Альтметрики буде відсутнє. Вікіпедія, як активно використовують бібліотекарі, Reddit та інші системи, і всі охорони документи. Тобто, якщо науковці
Бо науковці нас не виключені, ті секретарі, які є і економісти, і юристи, які мають участь у охоронних документах, на законах, вони також там мають їх діяльність також виховується. Щодо того, я хочу знати, альтернатика – це такий донат, якщо хто не знає, що донат – це кончик, який пофарбовано відповідне поле. Поле є геометрика, відповідається кожну із систем, і для того, щоб дізнатися, який саме відсоток цитування кількісний, достатньо навести курсор нижче на цей кончик, і там буде кількісне цитування, яке буде показувати. Якщо в організації вже у дослідній установі немає можливості перехватити доступ, достатньо завантажити безкоштовний розширення браузеру за цим посиланням, і ви можете публікатися колаборацією на платформах, які відносяться до систем реферованих, тобто і Вебовсайнс, Фокус, і всі вже системи. Тобто не виключно сайт, який зроблено з допомогою якоїсь відкритих платформи WordPress чи щось інше, а саме з видавничих ресурсів, видавничного програмного коду, можна отримати статистику, цифрову статистику щодо діяльності даного науковця. Чому цікаво та може бути корисно використовувати заклади вищої освіти? Напевно, це корисно використовувати тим, хто використовує оперативний менеджер, активно заповнює свій профіль та системи. Якщо науковці тільки починають це робити, наразі експерти виглядають вам гарною підтримкою, що цікаво робити, через те, що проблема відкритості науки, використовувати буде своє дослідження, ми кожного разу чуємо, а нащо нам це потрібно, все одно ніхто не читає, все одно ніхто нічого не робить, і потрібно виключно публікувати себе в якихось тезах, які потім не збігаються. Тому якщо науковці не мають чого пропонувати, він не має, хоче себе популяризувати, то мусить використовувати відкриті системи і публікувати там свою інформацію. У 2018 році, в січні місяці, була презентована система ПДНШ, я думаю, багато хто читав новини, різних джерелах знає про це. 2017-го Одеська національна академія гірчакових технологій стала, була єдиним партнером розвитку, наразі я не знаю. Що нам це дозволило? Це нам дозволило проводити тестування та приймати активну участь у розробці даної системи як україномовних співробітників, тобто локально з країни. І ми зрозуміли, що найменше наразі розповідає науковцям, по-перше, як не альтернатива, а як допоміжний інструмент за цю консультацію і тому, що відметиться з різних систем, таких як iPeople, Plus One та інших, зібрана інформація, вона підтягується і впроваджує, не використовувати різні платформи, а використовувати виключно одну. Тобто вона не становиться, звісно, на один ще весь Scopus, Wordpress, які вже протягом 2 років вичистили свої системи і там немає таких відкритих багів, які можуть бути в цій системі. Але наразі станом на вчорашній день у системі наявно 13 мільйонів публікацій, в яких є повний текстовий доступ. Не виключено метаданні чи оперативний запис, а відкритий доступ. Що ще дозволяє використати системи, це використання кількості цитувань, кількості публікацій, як за індивідуальні чи видання, чи установи, чи науковці. Для всіх широко відома система Mendeley, не думаю, що вона вимагає якогось певного представлення чи якоїсь там конкретної характеристики, але для наших науковців вона якось більше зайшла завдяки тому, напевно, що у нас доступ Scopus, всі знають, що Mendeley це гімназія продукта Mendeley. Ендоу був у нас популярний, але після того, як ми в рамках конкурсу міністерства отримали доступ до Scopus, Mendeley трохи підвищив свою позицію в цьому рейтингу чорному. Діяльність центру наразі нашого була це не тільки допомога в профілі цитування, бо в нас є наказ ректора, згідно якого ми маємо розміщувати публікації та допомагати нашим вченим розвиватися у Google Scholar, ресерчери, у Аркіт, та модерувати їх профіль, допомагати у Scopus. Тобто не виключно створити аккаунт, а заповнити його, бо порожній аккаунт – це пустушка, яка не враховується. Також ми допомагаємо коректно списувати свою назву, бо я думаю, багато хто працює на схожих посадах у своїх закладах вищої освіти, знає, що науковцю не треба, треба не тільки створити власний аккаунт, а ще навчити, як називається правильно його організація. Також центр активно займається, звісно, основною нашою діяльністю, за які було створено, це науковий
питанням. Ми не є видавничим центром, але ми допомагаємо видання з документами міжнародними мовами, імплементувати стандарти та норми. І наразі одна ще з видобувних діяльності нашого центру – це доступ, організація доступу та супровід унокопедичних баз даних. Звісно, всі ці три компоненти повинні співпрацювати між собою і неможливі підтримку один від одного. Але наразі це повинна бути гра, як у футболу, дві пари лиг. Тому завдяки активній співпраці з відділом аспірантури і докторантури із науково-технічною бібліотекою ми отримали конкуренцію, яка дозволила нам поліпшити наші показники в наших галузях знань і розповсюдити інформацію серед науковців. Це дозволило наші академічні видання, з яких наразі 8, просувати міжнародні арени. Звісно, це таке перша перемога була, але ми не зупиняємося на цьому, ми можемо потрапити в інші системи. У квітні 17-го року Державного педагогії було включено мультидисциплінарну базу «Вершинсорсетешн індекс». Плануємо підвищувати наші показники, бо це така перша перемога, але ми вже зупинилися. Прийшла, я маємо далі працювати. Як вузькопрофільні галузі значені, те, що в нас харчові науки, технології, у нас математичні видання є. Ми в таку перемогу вважаємо Food and Agriculture Organization of United Nations. Багато ми з ним спрацювали, але наразі останнє лист оновлення, лист новий прийшов до нас, і наші дані вже там включені, навіть деякі проіндексовано. Кальбіяк – технологічна система, МЕС-СНР – це суто математичний база даних, яка спрямована виключно на математичні видання, і, звісно, Галач ЕПСКО, які ми продовжуємо співпрацювати. Вебско всі наші видання є, в дуальші наразі, звичайно, з одним охоплено, але треба їх утрити трохи, підвищити його статус, його кваліфікацію, і ми його направили туди. Що така географія баз нам дозволила? Наразі майже всі країни світу охоплені нашими виданнями. Виключно складає тільки Південна Америка і Африка. Ця карта, вона осередна по нашому далі, тобто хтось відбувається, хтось ні. По регіону України, майже вся Україна якось тільки були у нас захоплена, що ми дивимо, але ми співпрацюємо і сили. Така велика змінна діяльність призвела до того, що ми зрозуміли, що нам треба створювати власне локалізований портал, тобто портал, який дозволить зверкувати виключно інструментами Excel чи будь-якого іншої системи. Бо даних багато, а рейтинг треба будувати постійно, і міністерські звіти ніхто не міняє, а нам, крім того, щоб генерувати звіти, треба ще працювати колись. Тому було створено портал, який першого відбувається пройшов у 2016 році, але після того, як прийшло тестування, ми зрозуміли, що треба повністю перероблювати. І наразі система є закритою, тобто вона внутрішньо локальна для наших співробітників, для нашого ВНТІ та нашого наукового відділу. Після авторизації науковець переходить на власну сторінку. На сторінці в нас йде повна його інформація, наявність з активним перетасуванням, тобто гіперпосиланням у Scopus, Researcher ID, Orchid, Google Academy та LinkedIn. Тобто, якщо ви не знаєте, що не впевнені в транслітуванні і вам треба інформація по всьому цьому науковцю, науковому світу чи чомусь, ви приходите на його сторінку і там є інформація. Активна динаміка з глибиною 3 роки для систем обов'язкового написання скіз Scopus і можливість генерувати звіти в тематичному порядку. На даному слайді тут бета-дані, тобто ми у фінальній стадії проходимо тестування і в травні буде додана вся інформація про всіх наших співробітників. Крім того, що ми будемо графіки, які всі так полюбляються, в нас є можливість додавати до нашої бази даних формати файлів. Планується в цьому році додати ще завантаження файлу RIS, тобто альтернативний формат з розширенням RIS. Але і крім цього є ще можливість завантажувати вручну. І це дозволяє, окрім того, що підвищувати діяльність та системність, дозволяє підвищувати діяльність науковця з тому індексування власне. У нашій власній мережі ми створюємо індекси. Якщо якийсь показник чи інший якийсь параметр тестування комусь виглядає дуже багато, то чи він поставив автоматичне оновлення, чи якась є там якісь проблеми з цим. Для використання даного курсу буде обрано мову програмування JavaVision, це буде обрано на CV і фреймворк LSTE. Тестування нашої системи проводилося різними партнерами нашого закладу, було побудовано мапінг-порталу,
яка наразі проходить закривається до другого підтримкового публікація. Мапінг повністю базується на засадах Science Journal, тобто ми комунікуємо між нашими вченими. Всі мають можливість електронного, немає жодного зручного впливу, немає того, що ми робимо кругом мейнлезі, а все робиться технічна система з допомогою біопротоколів, діалей, які в нас використовуються до всіх наших видань. І наразі ще плануємо вводити систему таку внутрішню, що так шукала в тому, щоб комунікаційно зробити 2.0, впровадити до наших медичних питань. У мене все. Дякую за увагу. Дуже-дуже дякую.